На тернопільському ринку уже починається передсвятковий ажіотаж. Батьки шукають Миколая. Попри те, що ціни на іграшки зросли, намагаються купувати усе, що забажала малеча. Середній бюджет цьогорічного свята Миколая вираховувала наша знімальна група. У передчутті свята. Найшвидше святковий настрій можна відчути на тернопільському ринку. Гірлянди, ялинкові прикраси, гори мандаринок і ажіотаж на іграшки. Попри те, що до свята Миколая часу залишилося небагато, батьків тут не так багато, як попередніми роками. Дається в знаки підняття цін на продукти і квартирну плату, і незмінно низькі зарплати у регіоні. Вибір у нас дуже великий для дівчаток, для хлопчика. Асортимент є з нашої пластмаси, нашого виробника, є китайський виробник, різний всякий, але все хороше, якісне. Купують кожен по своїх можливостях зараз, хто дорожче, хто дешевше. Сезон вже трошки почався, не так, якби були ці роки, але нема таких фінансів людей, можливості, зарплати наші, ви знаєте. Ну, але люди стараються, щось купують. Все ж таки вдарила криза по гаманцях, і наскільки суттєво, от ви як продавець, наскільки відчуваєте? Вдвічі зменшився попит, втричі? Ну, попит зменшився, тому що дійсно по гаманцях криза вдарила, немає фінансів таких людей. Ну, але, не знаю, люди стараються, тому що дітей все хочуть задовольнити, щоб була втіха для дітей. Для дівчаток – ляльки, коники, різноманітні розвиваючі ігри. Для хлопців – машинки, трансформери, лего. Асортимент широкий і ціни найрізноманітніші – від 200 до 800 гривень за іграшку. Від вартості залежить і якість продукту. В середньому така 350 гривень є, є такі перевертиші, є такі от гарні машинки. Кожне колесо буде на амортизаторах, всі чотири колеса амортизують, така швидкісна, колеса резинові, такі дуже кльові. Бачимо, ще трансформери цього року знову повернулися в моду, так? Та вони постійно в моді. Трансформери теж є від 50 гривень до 800. Ляльки є, багато є ручної роботи, є бісер, є вишивки, кухні. От такі розмальовки є гарні для дівчаток. Якщо для маленьких дітей є ось такі нічники, світить на стелю різними кольорами і співає комаскову пісеньку. Батьки кажуть, ціни кусаються, та все одно хочуть подарувати дітям незабутнє свято. Тому на іграшки витрачають щонайменше 500 гривень. Зараз діти у нас більше планшети і комп'ютера, от і телефони. Але, на мою думку, треба трошки дітей дати дитинство. І я вирішила цього разу купити хлопчика ляльку, бо завжди дівчинці купляємо дівчинку, а вирішили купити такого гарного хлопчика. 500 гривень. Це на одну дитину, як для мене, це вистачає купити ляльку і якісь цукерки, і мандаринки, щоб поставити дитині щось під подушечку, хоч трішечки. Список великий, але по можливості, що кишеня дозволяє, то і придбали вже. Загалом цього року Миколай бідніший, ніж попередніми роками? Ну, я б не сказав. Маєте певну суму, сімейний бюджет, на який... Звичайно, звичайно. А іграшки здорожчали? Звичайно, іграшки подорожчали, хоч хочеться купити багато що, але виходимо з того, що маємо. Скільки бюджет дозволяє, то і купляємо. Для дітей, так як багато похресників, це десь орієнтовно по 2-3 одиниці і плюс рідним ще кожному щось. Тобто в загальному десь пунктів 20. Нічого собі, то вам на Миколаї, напевно, треба мінімум 2 зарплати. Ну так, з теперішніми цінами так. Що цього року замовили у вас діти на Миколаї? Квадрокоптер. Ого, запити, дай Боже. Так, ми ще не знайшли. Але все ж таки намагаєтеся завжди знайти те, що замовили. Звісно. Дуже багато. І ляльку, і піаніно, і машини, і трактор. Чи вдарила криза по гаманцях і чи менший бюджет розрахували до свят? Чи вдарила, чи не вдарила, дітям треба купити. Найбільше подорожчали цього року цукерки. Вартують від 50 до 250 гривень за кілограм. Однак тішать ціни на мандарини – ще один обов'язковий атрибут свята. Їх можна придбати за ціною від 26 до 45 гривень за кілограм. Продавці кажуть, дешевше, ніж торік. А напередодні свят, коли попит на продукт буде ще більшим, сподіваються на незначне зниження ціни.